4.03.2015 року було так прийнято рішення Жовтоводської міської ради, в якому ми повинні були провести роботу по реформуванню і по підвищенню надання, по підвищенню якості наданим послугам. На виконання даного рішення управлінням ЖКГ Жовтоводської міської ради у березні місяці було підготовлено проєкт рішення виконкому, в якому зазначалося положення про організацію обслуговування поточного ремонту житлового фонду та прибудинкової території в місті Жовті Води, порядок приймання виконаних послуг робіт з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій в місті Жовті Води та акт приймання передачі виконаних робіт і заходи з реформування КП «Жерва». Проте даний проєкт рішення було винесено на розгляд виконкому лише в травні, незважаючи на численні зауваження з боку КП «Жерва», щодо визначення обсягів ремонтних робіт на підставі дефектного акту, прийом виконаних робіт та контроль за виконанням за виконаними роботами з боку споживачів, можливий лише після затвердження нових тарифів. Також КП «Жерва» пропонувалося в разі відсутності мешканців будинку на момент виконання робіт, виконаних робіт, підписувати його в односторонньому порядку. На даний час КП «Жерва» намагається в судовому порядку оскаржити дане рішення виконавчого комітету. Значить, що стосується акта виконаних робіт? В акті виконаних робіт, який був затверджений на виконкомі, відображені пункти, які вимагала громада. Я ще підкреслюю, що вимагала громада. Що хотіла бачити громада в актах виконаних робіт? Це матеріали, які і вартість їх, які застосовуються при виконанні робіт. Заробітна плата на виконання робіт і затрати по адміністративним питанням, які йдуть на це. Топ проєкт, який пропонувався КП «Жерва», значить, цих пунктів не було. Тому виконком прийняв рішення, що форма акта повинна бути саме така, як розроблено було управлінням комунального господарства і погоджено з громадою міста. 1.04.2015 року КП «Жерва» було направлено листа щодо надання пропозицій щодо створення на підприємстві дільниці по обслуговуванню ліфтового господарства, приєднання КП «Чисте місто» та КП «Ритуальні послуги». Визначення переліку житлово-комунальних послуг, право на здійснення яких виборюється на конкурсних засадах. 15.04.2015 року листом номер 01-07-694 отримано відповідь від КП «Жерва». Тут я вам зацитую прямо з листа мовою оригіналу. Створення на складі підприємства дільниці по обслуговуванню ліфтового господарства на даний час є недоцільне. Приєднання КП «Чисте місто» та КП «Ритуальні послуги» до КП «Жерва» необхідно проаналізувати економічне становище цих підприємств в зв'язку з проведенням оптимізації АУП. Значно зросла навантаженість на спеціалістів, які виконують свої обов'язки згідно посадових інструкцій. Додаткові завдання потребують додаткового робочого часу, а зараз його обмаль. КП «Жерва» зазначає, що більшість послуг виконує самостійно, а в разі необхідності проводять тендери. Значить, історія цього питання яка? Ми щорічно проводимо балансові комісії, на яких розглядається фінансова діяльність наших комунальних підприємств. На вимогу депутатів з профільної комісії було зазначено після
балансової комісії, провести балансову комісію квартально по ітогам роботи за перший квартал 2015 року. Значить, що було проведено? На комісії були розглянуті питання фінансової діяльності за перший квартал ТП «ЖЕО». По результатам комісії, висновок комісії, було проголосовано 7 признати незадовільну роботу підприємства, 5 утрималось і 2 члена комісії були проти. Це що стосується фінансової діяльності підприємства за перший квартал. Крім того, ми, як ви, шановні депутати, ставили питання про те, що ми приєднали або не приєднали підприємство до підприємства КП «6000 міста» і віртуальні послуги. Це питання я вам тільки що проінформував позицію КП «ЖЕО». І на цій же балансовій комісії були розглянуті питання щодо фінансової діяльності КП «Ритуальні послуги» і КП «Чисте місто». Так от, за перший квартал 2015 року КП «Ритуальні послуги» показала свою ефективну роботу. «Ритуальні послуги» показала свою роботу, і це підприємство стало прибутковим. Підприємство «Чисте місто» теж по ітогам роботи першого кварталу стало прибутковим. Зменшилась кредиторська заборгованість і по одному, і по другому підприємству. Щодо далі роботи по питанням реформування і підвищення якості надання послуг. 27.05.2015 року та 5.06.2015 року до КП «ЖЕО» було направлено листи щодо виконання рішення міської ради від 4.03.2015 року. Відповідь отримали 9.06.2015 року по номеру листа 0107-1115. Цитую, підприємство провело оптимізацію і об'єднало 5-й жред і 6-й, що привело до скорочення 3 одиниць АУ. Для закупівлі програми по будинковому обліку витрат підприємства звернулося до виконавчого комітету. КПЖЕО численні пропозиції, які надходили від мене і за моїм дорученням оброблялись і направлялись від КП управління комунального господарства, на даний час чомусь ігнорується, я скажу так. Значить, на семінарі, шановні депутати, ви звернулися з питанням щодо тарифів, тому що це болюче питання в нашому місті і, в принципі, ми повинні якісь приймати рішення з цього питання. Значить, під час доведення до споживачів інформації про перелік та структуру тарифів на послуги з отримання будинків і споруд та прибудинкових територій споживачів знаходили пропозиції та зауваження від мешканців міста. Це більш тисячі зауважень. Щодо зміни переліку, періодичності послуг та реформування КП «ЖЕО». Відповідно до пункту 2.14 наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 30.07.2012 року номер 390 про затвердження порядку доведення до споживачів інформації про перелік житлово-комунальних послуг, структуру цін, тарифів, зміну цін, тарифів, обґрунтування її необхідності про врахування пропозицій територіальних громад, контроль за дотриманням суб'єктами господарювання. Врахування відповідної позиції територіальних громад здійснюється органами, уповноваженими встановлювати тарифи відповідно до їх повноважень, визначених чином законодавством.
Згідно листів КПЖО від 23.12.2014 року, номер 0107-2636, від 6.01.2015 року, номер 0107-08, від 9.01.2015 року, номер 0107-22, від 22.01.2015 року, номер 0107-132, від 30.01.2015 року, номер 174, від 5.02.2015 року, номер 0107-222. Намагалися продовжити процедуру встановлення тарифів, аргументуючи тим, що ділових та обґрунтованих звернень від мешканців під час обговорення проєкту не надходило. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, представницький орган місцевого самоврядування, виборний орган Ради, який складається з депутатів, відповідно до закону, наділяється правом представлення інтересів територіальної громади і приймати від її імені рішення. В зв'язку з вищенакладеним Жовтоводською міською радою було прийнято рішення від 4.03.2015 року про реформування комунального підприємства «Жрева» та підвищення якості надання послуг. Згідно рішення КП «Жрева», необхідно провести заходи, що вплинуть на розмір тарифу, а саме провести оптимізацію працівників у відповідності до функціональних завдань, кількість та періодичних послуг, що будуть замовлені споживачами міста та встановлені виконавчим комітетом Жовтоводської міської ради. Завершити роботу щодо визначення кількості та періодичності надання житлово-комунальних послуг по кожному житловому будинку, узгодивши їх з будинковими комітетами, та надати пропозиції до управління ЖКГ Жовтоводської міської ради. Організувати конкурс по визначенню організації по обслуговуванню ліфтового господарства. КП «Жрева» зазначає, що остаточний варіант проєкту було направлено на електронну адресу управління ЖКГ Жовтоводської міської ради 9.02.2015 року. Проте даний варіант був лише робочим варіантом. Остаточні за підписами відповідальних осіб КП «Жрева» до управління ЖКГ не надходили. Також хотів би зазначити, що даний варіант розглядався до рішення Жовтоводської міської ради про реформування КП «Жрева», тобто без врахування рішення сесії. За моїм підписом до КП «Жрева» направлялися листи від 12.03.2015 року, номер 2/4-297-01-13, від 18.03.2015 року, номер 2/4-326-01-13, від 3.04.2015 року, номер 2/4-422-01-13, від 21.04.2015 року, номер 2/4-493-01-12, від 2.06.2015 року, номер 2/4-700-01-13, та за підписом начальника управління ЖКГ Жовтоводської міської ради від 9.06.2015 номер 506-01-05. Щодо надання інформації про виконання заходів рішення Жовтоводської міської ради від 4.03.2015 року, номер, не буду повторюватися, про реформування комунального підприємства «Жрева» та підвищення якості надання послуг, які вплинуть на розмір тарифу. Що мається на увазі? Тут тариф, який був опублікований ще у лютому місяці 2015 року, він не був уточнений в плані тому, громада, що від нас, від КП вже вимагає, щоб провести оптимізацію,
В зв'язку з оптимізацією ми проробляли ці питання, вивчали по моєму завданню управління комунального господарства, прораховувала. Так от, в зв'язку, якщо провести реорганізацію управління комунального КП «Ожерело», то вже вартість того тарифу, який був зазначений, вже знижується десь там. 50 копійок. Ці всі розрахунки є, я можу бути надані всім, кого це зацікавить. Значить, що... Так. Ну, я вкратце вам сказав, що врахувати рішення сесії, провести оптимізацію працівників відповідності до функціональних завдань. Це я не буду повторювати. Завершити роботу щодо визначення кількості та періодичності житлово-комунальних послуг по кожному житловому будинку, згодившись з будинковими комітетами, та надати пропозиції до управління ЖКГ міста міської ради. Організувати конкурс по визначенню організації обслуговування ліфтового господарства. В цій частині організації конкурсу обслуговування ліфтового господарства. Да, дійсно був проведений тендер. В тендері виграло підприємство, яке запропонувало тендерні пропозиції на півмільйона менше, ніж те підприємство, яке нас на протязі багато років обслуговувало. В зв'язку з цим вартість тарифу на обслуговування ліфта, який входить в структуру тарифа, знижена на 18 копійок. Тому я так розумію, що комунальне підприємство повинно було врахувати це в своїй пропозиції. Це об'єктивні моменти, да? Ну, цього чомусь не робиться. Листом, значить, відповідно до листа начальника управління ОЖКГ Жовтолиської міської ради до КП ЖРЕО 25.05.2015 року, номер 444-01-05, КП ЖРЕО було необхідно надати штатний розклад фактичної численності працівників підприємства в розрізі посад після проведення оптимізації структури підприємства. Даної інформації ми не маємо по свій час. КП ЖРЕО не було надано жодної пропозиції щодо внесення змін до переліку послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Аргументуючи тим, що даний перелік вже був затверджений рішенням виконавчого комітету Жовтолиської міської ради від 26.09.2014 року номер 330 про затвердження переліку послуг утримання будинків і споруд на прибудинкових територіях у місті Жовті Води. А конструктивних та раціональних пропозицій з боку населення не надходило. Проте, згідно наданого проєкту рішення КП ЖРЕО, в односторонньому порядку внесло зміни до переліку послуг, зменшивши періодичність прибирання прибудинкової території до одного разу на тиждень, прибирання підвалів до двох раз на рік, зменшили відсоток ремонту площі вимощення будинку, подали його на затвердження виконавчого комітету міської ради. КП ЖРЕО було проведено відкриті торги, я вам про це казав. Ну, дійсно, вартість на один з розрахунку на один квадратний метр зменшена на 18 копійок від той базової, яку вони запропонували на попереднє. В своїх зверненнях на телебаченні керівництво КП ЖРЕО зазначало, що початковий проєкт тарифу був погоджений з першим заступником міського голови і управлінням ЖКГ, проте вони
не зазначають, що згідно протоколу наради від 12 листопада 2014 року КП «Ожерело» під час доведення інформації про зміну тарифів до споживачів повинно врахувати обґрунтовані зауваження та пропозиції, які будуть надходити від мешканців міста, також КП «Ожерело» повинно опрацювати питання зменшення витрат на рахунок за рахунок оптимізації виробничого процесу. Тобто проєкт погоджувався для оприлюднення. Враховуючи обурення мешканців міста значним підвищенням тарифів та враховуючи соціально-економічне становище, управлінням ЖКХ Жовтоводської міської ради, за згодою зі мною, було запропоновано зменшити рентабельність КП до 2% в початковому розрахунку, рентабельність в тарифі була заложена 10%. Не враховувати премію всім працівникам підприємства в розрахунок тарифу. Враховувати виконання заходів, передбачені рішенням Жовтоводської міської ради, врахувати виконання заходів, передбачені рішення міської ради від 4.03.2015 року.